Доброго дня. Перед вами два дальноміри Bosch професійні GLM50 і GLM50C. Бачите, вони і зовнішні зовсім не схожі. Ну і, звісно, в CES-ки набагато більше функцій. Які функції, це треба розповідати окремо. От зараз тільки зорово. Ну, зрительно я покажу, чим вони відрізняються. Бачите, екран? Зовсім не схожі екрани. Ну, а так, в принципі, як на мене, має життя обидва. Якщо не треба багато функцій Bluetooth, то, звичайно, купляють люди GLM50. А з наворотами, то коли є гроші, то купляють з наворотами. Так, все, все на краще, більше на краще.